зменшився. Зараз дізнаємось, що у Херсонській області з цим процесом. Тетяна Карчевич, координаторка вакцинації в Херсонській області, з нами на зв'язку. Добрий вам день, пані Тетяно, я рада вітати вас. Добрий день вам. В Херсонській області, як і по Україні, дійсно на сьогодні продовжується вакцинальна кампанія проти COVID-19. Вакцинується наше населення області, вакцинуються жителі із тимчасово окупованої території, які перетинають кордон. За власним бажанням у нас на території області вони також вакцинуються. І мають можливість вакцинуватись. Правда, невелика кількість, але приїжджаючи, які до нас, в нас на території області відпочивають із різних регіонів України, мають можливість отримати першу-другу дозу або в пункті щеплення, або в центрі вакцинації, якщо вони звертаються. Пані Тетяно, а чи маєте під рукою цифри? Та от який відсоток жителів вашого регіону, вашої області вже вакциновані двома дозами? Двома дозами практично майже 100 тисяч. На сьогодні 97 тисяч жителів отримали другу дозу щеплення. Ну, це відсоток є невеликий, наближаємось до 10%, якщо брати з 800 тисяч, ті, які в цілому по області повинні отримати, це є доросле населення повністю, які повинні отримати дві дози щеплення. Якийсь день рухаємось кращими показниками, окремі дні, вихідні дні рухаємось гіршими показниками. Бачимо, тенденція така ж сама стабільна і на території України. У вихідні дні, на жаль, зменшується кількість вакцинованих, і середній показник по Україні знижується, і така сама ситуація і по Херсону. Херсонській області. У робочі дні темпи пришвидшуємо, нарощуємо. Окремі дні маємо і на рівні 70% від планового показника, окремі дні 50-60%. Тому я дійсно погоджуся, що державні структури і люди, державні службовці, в першу чергу, які представляють державу, повинні отримати дві дози щеплення і захистити то населення, яке на сьогодні є непрацюючим, особливо наших літніх людей, пенсіонерів, і в тому числі наших дітей від масового поширення, від масового зараження COVID-інфекцією. Пані Тетяна, коли говорити про мотивацію, розкажіть, от, до прикладу, там у Вінниці розігрують автомобілі серед тих, хто вакцинувався двічі. Ну, десь ще щось пропонують, якісь мотиваційні історії. Кому квитки в кінотеатр, кому транспорт безкоштовний, громадський. На Херсонщині, скажіть, чи застосовуєте ви такі методи і форми, інструменти до заохочення? Ну, знаю, що у нас в Кадовському районі застосовували метод заохочення, безкоштовні квитки в аквапарк для осіб, які вакцинувалися. От, роздавали квитки. А це того, працює? От, ви ж спостерігаєте за процесом вакцинації. Чи йде на це народ? Чесно кажучи, якщо брати до уваги, що це кампанія є добровільною, але обов'язок громадянина є обов'язковим захистити себе і своє здоров'я. Я думаю, що ніяка мотивація, тим більше якась матеріальна по відношенню до нашого населення, думаю, не до кінця спрацює. Пані Тетяно, ну а ще запитання про безпосередньо самі вакцини. Чи є сьогодні в абсолютній достатній кількості необхідні дози? А тепер водночас з цим, чи є сьогодні такі люди, які хотіли би обирати, та от вони хотіли би якоюсь іншою вакциною? Чи можете ви сьогодні їм запропонувати вибір фактично? Ну, брати три вакцини – CoronaVac, AstraZeneca і Pfizer – вони є в доступній кількості в пункті щеплення в центрі вакцинації населення. Брати вакцину Moderna – вона на сьогодні у нас виключно на другу дозу щеплення. Але у нас населення, як то кажуть, розпробує одну вакцину. І якщо раніше попиту на вакцину Moderna не було, коли вона була в нас в достатній кількості, то на сьогодні вже, як люди отримують по графіку другу дозу, то їхні родичі чи сусіди виключно бажають, наприклад, отримати Moderna. Розумієте? От, ну, така, на жаль, ситуація. Не можу, наскільки лікарі вже
проводять комунікацію і правильну комунікацію про те, що всі вакцини екстреного застосування і дозволені до застосування і ВООЗ, і Україною, і є всі необхідні документи для їх застосування на території України, вони всі ефективні з високим ступенем доказовості, вони для нашого населення повинні всі одинаково використовуватись. Пані Тетяно, ну а що стосується самих медиків і медичного персоналу? Багато було розмов, коли ми тільки починали процес щеплення в Україні, що і самі медики не дуже спішили до пунктів щеплення і не дуже, знаєте, з таким величезним бажанням хотіли щепитися, зробити собі заштрика. Зараз змінилася ситуація, тенденції інші, в принципі, загалом? Ну, якщо брати медиків нашої Херсонської області, то ми маємо майже 77% медичних працівників, які працюють в області, отримали дві дози щеплення. У нас високий показник, трошки інша, гірша картина по освітянам. Їх не насторожує те, що, можливо, може бути запроваджена і жовта зона, і онлайн-навчання, і призупинення офлайн-навчання, і призупинення відвідування дітей шкільних закладів. Вони готові піти на карантин, запровадження карантину. Ну, чомусь вакцинуватись вони не будуть, і вони ще, як то кажуть, притримуються старих стереотипів, що вони не захворіють. Я тільки Ми тільки за те, щоб ніхто не хворів. Дякуємо дуже вам, пані Тетяно, за таку вичерпну інформацію. Тетяна Карчевич, координаторка вакцинації в Херсонській.